На Закарпатті викрили російську агентурну мережу. Усі її члени, місцеві жителі, керував ними громадянами Росії. Із Москви надходили гроші для проведення в області антиукраїнських акцій. В СБУ підозрюють, що одним із завдань було перекрити дороги і влаштувати протести проти нібито примусової мобілізації 2014 року. Скільки агентів працювало на Закарпатті, спецслужби не розкривають, поки триває слідство. Спецслужби вербували місцевих мешканців, яким під виглядом нібито семінарів та конференцій відпрацьовували завдання з проведення в області агітації на підтримку автономізації Закарпатської області. Встановлено, що куратор передавав агентам інструкції, в яких описувалися деталі проведення організації необхідних Кремлю протестів, від місця проведення, кількості людей до тексту лозунгів.